Приїхали ж ці ж русські тиї, погреб залізли, потім автоматом мене відкрий там, ну, в гаражі йшов тебе там, туди показали, потім на дочку каже: не бойся, я тебе вбивати сьогодні не буду. Я Шкоденко Василь Леонідович, 1955 року народження. От, народився тут, і батьки мої тут виросли, і я тут всю життя проживав, в Києві працював. Я Шкоденко Ніна Петрівна, 54-го року народження. 24-го числа приїхала до мене лютого, приїхала дочка, з внучкою приїхала. На момент початку війни, 24 лютого, я була під Іванковом, там в батьківській хаті. Там почалося ще з першого дня, з 24 лютого. Нам було чути, в мене до Іванкова там 10-15 кілометрів, то ми дуже на собі відчули ці всі взриви, це все вибухи, це все. Літаки літали із Білорусі бомбить Бородянку і Бучу. Це страшно, це, я не знаю, як розказувати, це важко переживати. Ночував я тут в гаражі. Хоч ці двері знесли, шихвер знесло. Все, що там у гаражі було, все позабирали. До цього ми переховувалися, діти переховувалися у погреби. От, понаносили туди пінопласт, туди там усе вони сиділи. Я бачу, міста немає. Я туди і два рази зайшов, бо вже невиносимо було. Бо дочка і внучка плаче, дід говорить: заходь туди. Думаю, дам вже все одно. Ну, тут переховувалися в основному солдати, повикидали от це все. Так переховувався сусід із жінкою і дитинкою. І моя дочка із внучкою. Тут як град, як вистрілив, і прямо понад хатою туди, от это, у мене там наче річечка туди, і це все поле горіло, ну, як запалило. І я ж на землю, ну, я не поняв, чи то я упав, сам упав, чи то мене знесло. Ну, коротше, я так йшов, ну, там, і впав, ну, туди. Тут пшениця була, а там от того городу ніхто не трогав. Там чотири ями такі в пояс. Воно щось влупило туди, і він загорівся. Мого там Толіка, ну, сусіда. Вбили ж одного хлопця, вбили, а другому одорвало. Він отак у погребі стояв і руку одорвало. Це дешия. Ну, я ніколи не думав, що русські такі, ну, от, варвари такі. 6 числа березня приїхали наші. На мене командир говорить: що це ви собі думаєте? Забирайте внучку і отсюди утікайте, бо зараз таке тут почнеться, що того, бо через час я вас не випущу. Я, недовго думаючи, в чому був, там документи забрав, нічого, дітей забрав, і машину заховувати в ті кусти, то, а у сусіда була злуча машина, так, ну, то, так і в'їхали на неї. Мені чоловік подзвонив, мені як був у Золочеві, а я ще там була, бо звідти не можна було виїхати кудись там. Звісно, сумно. І сарай розбитий, і, ну, все, і погреб. Що було, і що дивишся на це, що стільки праці вкладено, стільки сил, здоров'я і всього. І
кожна річ, яка залишена бабушкою чи батьками, це завжди цінне. Тепер його немає. І його відновити його не можна. Це важко переживати. Хочу вам від всієї душі подякувати за вашу доброту і взагалі чоловічність. Дякуємо за прекрасний нам подарунок, за вашу людяність, за доброту. Дай Бог, хай воно вернеться вам міцним здоров'ям для вас, для вашої сім'ї. Боже, хай вам Бог помагає, помагайте за вашу доброту. Ми будемо будинок берегти і кожен день будемо згадувати про вас. Дай Боже, молитися, щоб ви були здорові.